Вітаю усіх глядачів на телеканалі «Віта». Час новин вівторок відзначився такими подіями. Вінниця приймає поранених зі сходу. Обережно зубаті матрьошки. Хто розсудить недобудований суд? На сьогоднішній день у Вінницькому військово-медичному клінічному центрі лікується 17 поранених бійців АТО. Усі травми силовиків вогнепальні. Медики кажуть, готові прийняти щонайменше 100 пацієнтів зі сходу, а тим часом рятують життя вояків у самих гарячих точках. Марина Микитенко розповість докладніше. Частину поранених на сході країни доправили до Вінниці. Сьогодні військові лікарі ставлять на ноги 17 учасників АТО. Кажуть, стан здоров'я у всіх задовільний. Декого привезли вже після операції, іншим проводять операційні втручання в центрі. Донедавна у нас прибула група пацієнтів з різними степенями поранення. В основному це верхні та нижні кінцівки, кульові та осколкові поранення, поранення ділянок шиї, поранення ділянок хребта. Житомирянин Андрій Бікерський – один з тих, кого мобілізували на службу 26 березня. 45 днів тренувань, потім зустріч з Луганськом. На сході чоловік зі своїми побратимами чергував на блокпостах. 17 червня ввечері учасники АТО повернулися на базу. Тут їх і накрили вогнем сепаратисти. Андрієві поцілили в ногу. Як відстоїв свою вахту, прийшли віддихати, і якраз палатки нас застали. Почали по нам бомбити і застали нас. Скільки їх було? Ну, ми їх не бачили, це темно було. Це вночі ми якраз десь з дороги почали по нам стріляти, якраз по палатках, і зачепили нас усі. Протягом 3 місяців вінницькі військові лікарі в південно-східних регіонах надають допомогу постраждалим. Там розгорнули мобільний госпіталь. Працює кілька лікарсько-сестринських бригад. Допомога надається всім, хто звертається по медичну допомогу. Це може бути як військовослужбовці силових структур, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ, цивільне населення, всі, хто в тому районі, де є лікарсько-сестринські бригади або де розгорнутий військовий мобільний госпіталь, вони отримують належну медичну допомогу. В польових умовах проводять медики і операції. Потім поранених доправляють до Харкова у військово-медичний центр північного регіону. А вже на реабілітацію чи лікування до Вінниці, Одеси та Києва. Тут вояки знаходяться до одужання і на повному державному забезпеченні. Вінницькі медики кажуть, можуть прийняти сьогодні більше 100 бійців АТО. Марина Микитенко, телеканал «Віта». А тим часом на сході триває перемир'я в одні ворота. Терористи продовжують обстріл сил АТО. Як повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук, з минулої п'ятниці, вже після того, як президент України оголосив про перемир'я, неодноразово був обстріляний аеродром в Краматорську, блокпости Нацгвардії під Слов'янськом та Червонопартизанськом. Під вогонь потрапила військова частина в Артемівську. Тривають спроби бойовиків відбити позиції у Ямполя і Закотного. Армійці напади відбувають, але в силу оголошеної в операції паузи не переходять до активних дій. Ну, а вінницькі спецпризначенці провели бойові маневри у дитячому таборі. Бавилися у патріотичну гру разом із школярами з табору Юлії Рябчинської. Хлопців та дівчат вчили одягати протигази, стріляти зі зброї, а також шукати міни. Із поставленими завданнями впорались всі. Як то було, знає Ірина Дідух. До табору спецпризначенці заїхали на бойовій розвідувальній машині. Прихопили з собою автомати, пістолети та засоби захисту. Зараз наш час в державі. Ідея, можна сказати, не революція, а вже війна. І діти мають знати, що треба захищати свою вітчизну. А як захищати, ми їм показуємо. До навчань таборівці підготувались відповідально. Одягли кашкети та каски. На імпровізований плац виходили маршем. І хоч не завжди крокували в ногу, почувались гордо. На них чекав майстер-клас з рукопашного бою. Працює! Працівник міліції, захищайся. На правий бок. Скаліні під себе. Встань. В рукопашному
рукопашну проти диму та газу не підеш. Тож дітлахам демонстрували, як захиститись від невидимого ворога. Закрив глаза, закрив рот, задержав дихання, достав противогаз. Натягнув, поправив. Все, противогаз працює більше. Противогаз вам спас життя. На практиці все виявилось не так легко. Протигази одягали хто на потилицю, хто взагалі полишив важку справу. Після кількох спроб вперті протигази все ж піддались дітворі. І тут бойова тривога. Ну, найбільше мені сподобався сектор газу. Так як я тут не перший раз, то мені це найбільше подобається з всіх бойових маневрів. Мінне поле – найсолодший етап. Замість вибухівки під землею закопані банки зі згущеним молоком. Хто знайде, той і сапер. Небезпеку цього конкурсу організатори зрозуміли в процесі. Діти ледь не перекопали всю територію. Акуратно. Тут є. Лопату. Ми щось тут були. Попробуй ще. Копай тут. Командир, за ручкой пошли. Да. Спецпризначенці до табору пообіцяли навідуватись і надалі. Щоправда, сподіваються, для дітвори гра військових залишиться лише грою. І їм в майбутньому не доведеться брати зброю до рук. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». Одна із найцінніших пам'яток архітектури міста – готель «Савой» під загрозою руйнування. У нього збирався приїхати Вінницький апеляційний адміністративний суд. На реконструкцію будівлі з держбюджету мали виділити понад 30 мільйонів гривень. Однак сьогодні ні грошей, ні ремонту. За поданням однієї з громадських організацій, слідчий відділ МВС області відкрив кримінальне провадження за фактом розтрати коштів державного бюджету. Так це чи ні, дізнавалася наша Лариса Бондар. Факт розкрадання державних грошей під час реконструкції готелю «Савой» перевіряє обласне слідче управління. Будівлю у 2011-му обласна рада передала в оренду Вінницькому апеляційному суду. Тоді ж новий власник розпочав ремонт. За даними міліції, на нього з держбюджету мали виділити понад 30 мільйонів гривень. Але на сьогодні «Савой» має лише відновлений фасад, укріплені стіни та частково збудований дах. В зв'язку з цим для встановлення, чи дійсно якісь були вчинені зловживання, саме розкрадені бюджетні кошти, нами внесено клопотання про призначення позапланової ревізії окремих питань фінансово-господарської діяльності замовника будівництва, а саме Вінницького апеляційного адміністративного суду. Наразі слідчі планують залучити до перевірок спеціалістів-будівельників. Ті мають встановити реальний об'єм виконаних робіт та їхню вартість. Окрім того, перевірятимуть підприємства-підрядники, чи мають виконавці робіт відповідні ліцензії, договори та дозволи. Під час огляду були кілька працівників, які повідомили, що вони взагалі ніякого відношення до будь-яких підприємств не мають, і вони просто приватні особи, їх там хтось найняв, які... Незрозуміло. В свою чергу у апеляційному суді запевняють, реконструкція повільна через брак фінансування. За 3,5 роки змогли витратити лише 3 мільйони гривень. Решта грошей з держбюджету так і не надійшла. Висвітлюється інформація, що суд, якоби за інформацією міліції, отримав більше 29 мільйонів гривень на реконструкцію приміщення. Ну, це взагалі абсурд, оскільки таких цифр ніхто не отримував. Ситуація, що склалась, в суді вбачають чийсь неприхований інтерес. Такі от дії, вони для чогось направлені, комусь якби вигідні. Отримання бюджетних коштів передбачає цілу процедуру. І без контролю державних органів жодна копійка витрачена не може бути. Тим часом колишній «Савой» всю зиму простояв без накриття. Ще в листопаді минулого року на ньому зірвали дах і заходились добудовувати мансарду. Але так і не завершили. Судді кажуть, Держказначейство не дало обіцяних грошей. А тепер і оновлений фасад валиться. Тож, коли запросять на новосілля, прогнозувати не готові. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «Віта».
Ми продовжуємо досліджувати цю тему. І вже у неділю о 18:00 дивіться журналістське розслідування Лариси Бондар у підсумковій програмі «Постфактум». 32 головним лікарям комунальних закладів охорони здоров'я Вінниччини вручили контракти на роботу терміном на 3 роки. 8 з них керівні посади посіли вперше. Розпорядження про призначення підписав голова облради Сергій Свідко. Сьогодні він зустрівся із медиками, аби почути, що їх турбує найбільше і як облрада може допомогти. Серед озвученого – нова концепція розвитку охорони здоров'я, створення госпітальних округів, політика щодо залучення позабюджетних коштів. Саме до діяльності благодійних фондів при лікарнях у пацієнтів найбільше нарікань. Не може такого бути, що пацієнт не встиг же переступити поріг нашого закладу, починає платити. Платити всім, не знаючи за що. Якщо на нього лягає вантажем медикаментозне забезпечення, це реалії нашого життя, то все решта ми повинні максимально забезпечити за рахунок держави в межах, зрозуміло, нашого фінансування. Пропозиції щодо покращення роботи медзакладів лікарі висловили і в письмовій формі та запропонували зустрічатись частіше. Сергій Свідко не заперечував і навіть визначив, сідатимуть за круглий стіл раз у квартал. Наразі ще 4 медзаклади залишаються без своїх очільників: обласна дитяча лікарня, центр медико-соціальної експертизи, бюро судово-медичної експертизи та обласна психіатрична лікарня номер 2. У них головних лікарів призначать по завершенні судів. Колишні керівники наразі оскаржують законність свого звільнення. Зовсім неочікувано. В наступ пішли озброєні зубаті матрьошки. На Вінниччині вони також були помічені. Активісти розклеїли і роздали не менше 70 тисяч листівок і плакатів із зображенням доволі агресивних ляльок. Вони закликають бойкотувати товари північної сусідки. В рамках кампанії «Не купуй російське» її у 2013-му розпочав громадський рух «Відсіч». А після початку неоголошеної війни зовнішній вигляд матрьошок таки змінився. Тепер вони у камуфляжі та озброєні автоматами Калашникова. У такий спосіб активісти прагнуть нагадати українським покупцям, що наші гроші, які витрачаються на російські товари, Кремль може використати на підтримку сепаратистів на сході України. Ну а ми продовжуємо наш випуск. Далі поговоримо про таке. Джунглі і спорт. Що спільного? Година без світла планеті у поміч. Швидко гасиш пожежу? Дивись телевізор. Уже за тиждень в одному із вінницьких дворів з'являться джунглі. Замість ліан – гойдалки, у ролі маленьких тарзанів – вишенська дітвора. Це вже 18-й мультикомплекс, який облаштують в місті за 2 роки. На ньому зможуть тренуватися не лише дітлахи, а й дорослі. Для любителів стріт-воркауту обладнають шведську стінку, турніки, бруси. Про здоровий спосіб життя по-вінницьки – у репортажі Ростислава Зарубінської. Один з 5 мультикомплексів, які в цьому році відкриють у Вінниці, знаходиться тут, по вулиці 600-річчя, як і інші 18. Він складатиметься з дитячого та спортивного майданчиків. Тут також встановлять і велопарковку. Мультикомплекс «Джунглі» розрахований для тренувань як дітей, так і дорослих. Потужні майданчики монтують переважно біля шкіл та там, де дозволяє територія. В ігровому секторі для найменших є гойдалки, для тих, хто старші – тренажери та турніки. Спортивний майданчик складається з тренажерів. Ось вони, 4 штуки достатньо для такого мікрорайону. В великих мікрорайонах ми ставимо по 6, по 8. Ось новий формат фізичної підготовки – це стріт-воркаут, тобто система шведська стінка, турнічки, брусья. Оце система для, скажімо так, підготовки наших дітей для по спортивному напрямку. Звести потужну спортивну ігрову площадку було давньою мрією депутата округу Юрія Зажирка. В цьому році, зрештою, з'явилась можливість виконати обіцяне виборцям. Я тут виріс, і, звичайно, проблеми кожного двору мені були відомі. І те, що тут потребувалася така площадка для дітей, це було зрозуміло, що досить давно. Вартість такого мультикомплексу – 534 тисячі гривень. Гроші виділяє міський бюджет, на відміну від маленьких майданчиків, що споруджують переважно за дольової участі мешканців районів. Ми плануємо ще встановити в найближчій перспективі ще 2. Це 36-та школа, мікрорайон Пірогово, і 23-та школа. І ще 2 у нас в планах, готова проєктно-кошторисна документація.
Загалом цього року на спорудження 5 мультикомплексів передбачили 2 мільйони 600 тисяч бюджетних коштів. Це залежатиме від роботи Держказначейства. Щодо джунглів, монтажні роботи закінчать вже за тиждень. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Сьогодні у Вінниці на годину вимкнуть світло. З 22 до 23 згаснуть підсвітки на центральному мосту, Свято-Преображенському соборі та водонапірній вежі. Вимкнути світло у цей самий час у своїх оселях пропонують і городянам. Година землі в місті відбувається в рамках тижня сталої енергетики. Про це більше розповість Олена Гук. Хочеш світло? Скажи. Це винахід науковців політехнічного університету – акустичний вимикач. Лампочка реагує на звук. Розробники пропонують встановлювати її у під'їздах житлових будинків, підвалах та сходинкових клітинах, аби економити електроенергію та гроші. Експерименти показали, що якщо один під'їзд 9-поверхового будинку платив раніше 1000 гривень, то зараз він платить менше 100 гривень. Якщо взяти, для прикладу, тамбур, допустимо, 8 мешканців, кожен з 8 мешканців, які в тамбурі контактують з тамбуром, значить, нехай вони по 10 разів скористаються цією послугою, це, по-моєму, з таким же запасом. В сумі лампочка буде світити всього 1 годину на добу, а в тамбурі вона світить 24 години. Значить, логіка заключається в тому, що економія електроенергії складає 24 рази. Зекономити дозволять і світлодіодні світильники, якщо ними замінити традиційні лампи розжарювання. Їх пропонують встановлювати в офісах та житлових будинках. Матриці світофорні потребують приблизно 5 Вт. Світять приблизно як 100 Вт світильники, як 100 Вт лампочки, приблизно. А довговічність? Довговічність 10-100 тисяч часов, 10 літ непреривного світлення. Розробки в галузі енергозбереження науковці політеху презентували в рамках тижня сталої енергетики. 3 роки тому Вінниця підтримала ініціативу Європейської комісії з розвитку міст, відому як угода мерів. Тоді ж розробили і муніципальний енергетичний план. Він передбачає оптимізацію теплових мереж, закриття малопотужних котелень та створення системи контролю за споживанням енергоресурсів. Головна мета ось цих всіх заходів, да, отримати велику поінформованість населення і долучити їх до тої проблеми, що нам потрібно скорочувати споживання енергоресурсів, тим більше, що зараз політична ситуація така, що це на часі. Впродовж тижня триватиме і акція по збору використаних батарейок. Задля збереження природи один елемент живлення викинути на світник забруднює до 2 гектарів землі. Городянам пропонують скидати їх у спецконтейнери. Вони встановлені в усіх прозорих центрах міста та у ресурсному центрі ЖЕО. На утилізацію батарейки відправлять до Львова. Коли ми викидаємо батарейки на землю, то вона забрудняється і рослинам важко розростати, і природа так забруднюється. Тому треба батарейки викидувати у смітник, щоб не забруднювати природу. Як не забруднювати навколишнє середовище, приклад подають і вінницькі вчителі з вихованцями. В холі міської ради виставили навіть сукню з газет, а ще побутові речі з того, що зазвичай потрапляє на смітник. Оскільки це не викидається, сміття не перероблюється, і відповідно воно не викидається якісь незвичні для цього місця, відповідно, не виділяється у атмосферу СО2, надмірний викиди СО2, а також економиться електроенергія. Від сьогодні і до 27 червня щодня з 22 години до 23 на 1 годину вимикатимуть підсвітки на Центральному мосту, Свято-Преображенському соборі та візитівці міста, водонапірній вежі. До години землі не проти приєднатися і небайдужі вінничани. Я взагалі не трачу дуже багато. Я 36 кіловат тільки жгу, більше у мене немає, я живу одна. Стиральної машини немає у мене, утюжок я на газ ставлю, так що у мене не розходиться багато. А завтра на 1 час виключите світло? Ну ні, нічого, виключимо, нічого страшного. Долучуся. Чому? Поекономлю електроенергію. І що це дасть, як ви думаєте? Як збережає ресурси України. Тиждень сталої енергетики у Вінниці відбувається вдруге. Згідно угоди мерів, до 2020 року місто має скоротити і викиди СО2 щонайменше на 20%. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
І про пожежні перегони по Вінницьку. Місцеві команди рятувальників влаштували змагання. Хизувалися технікою, гасили умовне полум'я на швидкість. Роль таких загонів неоцінена. Саме вони прибувають першими, коли пожежа трапляється у селі чи передмісті. Наскільки оснащені та спритні вогнеборці глибинки, розповім далі. Команди-учасниці, огляд конкурсу на кращий підрозділ місцевої пожежної охорони вишукувані. Доповідає полковник Бабкін. Здравствуйте, товариші. Вільно. І так щороку команди пожежників Вінниччини збираються, аби показати свою майстерність вищому керівництву. Цього разу за звання кращого боролись 16 загонів. Це підрозділи, що знаходяться на балансі сільських, селищних та міських рад, а також добровольці сільгоспідприємств. Перший етап змагань – огляд стану пожежної техніки. Рятувальникам із Баланівки, приміром, було чим похизуватись. Наше МПО вже існує четвертий рік завдяки нашому голові. Ми відкрили це депо пожежне, а також завдяки допомоги польських наших колег, з якими ми вже співпрацюємо більше 10 років. Нам поставили трошки, помогли поставити обладнання. На другому етапі пожежники виконали прийом оперативне розгортання від пожежного автомобіля. Основне завдання – це для того, щоб переглянули наші офіцери становище автомобільної техніки, матеріальні засоби, які знаходяться на цій техніці, оглянути технічний стан автомобілів, подивитися на формений одяг особового складу місцевих пожежних команд. Минулого року переможцем турніру пожежників стала команда зі Стрижавки. Приїхали і цього разу. Секрет свого успіху не приховують. Це наполегливий труд, заняття з особовим складом, відпрацювання нормативів по пожежно-прикладному спорту і обидна щоденна праця МНС. Але вдача посміхнулася пожежній команді із Турбова. Стрижавчани стали другими. Третє місце у рятувальників із Баланівки. Всі отримали заохочувальні призи, а переможці поїхали додому із телевізором. Ольга Сольвар, телеканал «Віта». І з такими захисниками навіть спати спокійніше. Звичайно, і слідкувати за новинами на сайті нашого телеканалу, адреса якого зараз на ваших екранах. Ну і, звичайно, пам'ятайте, Віта – живий телеканал нашого міста. Щодня о 19-й говоримо лише про актуальне. Побачимось. У середу синоптики прогнозують у нашому місті мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі повітря прогріється до 9-11 градусів. В день стовпчики термометрів сягнуть 19-21 градуса тепла.